Як вам оце в опозиції, я маю на увазі цілі фракції, аж уже добу? Здорово, вже добу опозиції. І що, як відчуття? Легше, трошки легше стало, бо знаєте, чому? Ну так воно не подобалося, але треба було казати якісь розумні там слова, типу, от молоді політики, ми їм допоможемо. Ми їх підправимо, вони роблять дурниці, ми їх підправимо, ми не будемо звертати на це увагу. А зараз вже можна більш відверто казати, хлопці, не пішли б... Чекайте, кому хлопці б не пішли? Ну, тобто хлопці без дівчат? Ну, там і дівчата є, там таке. Та я до того, що розумієте, ну... Я в чудо не вірю, розумієте? І тому, коли ця монокоаліція, от вона така... виявилося така 254, уявляєте собі, 254, я уявляю, де їх отак, і отак вони десантом виписано, вони такі горді, такі вони красиві, файні, такі розумні, ходять. А перші дні роботи я так подивився, я зрозумів, чим воно закінчиться. Я думаю, а ну чим, давайте, а ну проротіть. Ні, стратегічно. Я маю на увазі, що наша скромна, інтелігентна фракція, 24 депутати, всі, в принципі, виважені, адекватні. Люди з досвідом. Ну, я розумів, що ми рано чи пізно зайдемо, там, займемо свою нішу. Я би хотів, щоб це була така інтелектуальна, розумна, навіть конструктивна, інколи, не завжди, інколи конструктивна опозиція, яка все ж таки свою позицію обстоювала. І головне це сьогодні, щоб люди якомога швидше розібралися, хто там, що, кого, на кого працює, під якими гаслами, чиї інтереси і чиї гроші відпрацьовує. Вам не здається, що опозиційність... Або поясніть мені тоді логіку дій «Батьківщини» від початку роботи цього парламенту, цього скликання, коли вимальовувалося, такий симбіоз вимальовувався Тимошенко, яка сипала там, не знаю, компліментарною лексикою під час виступів на адресу «Слуги народу». Тобто це ж на адресу Зеленського. Так, ну це... Це велика різниця, ну, ви хочете сказати? Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Так ніколи не буває. Знаєте, Ющенко так само вважав, що наша Україна – це він. Потім виявилося, що це не так. Та й у Януковича не все так просто. Я розумію, що ви теж не Тимошенко, що ви... Я вже помилився в певному сенсі. Член фракції, я абсолютно субординована людина і відповідальна. Якщо я зайшов, я буду, безумовно, дотриматися фракційної дисципліни. Я не член партії на сьогодні, але багато речей, які абсолютно адекватно сприймаю, в тому числі готовий працювати в команді фракції «Батьківщини». Так це кон'юнктура була з підтримки Зеленського, Тимошенко? Чи ну, чому на розрахунок на якісь бонуси від такої неоформленої коаліції, тому що монобільчість вона не потребувала створення коаліції. Ну, давайте. Ви казали, що Юлія Тимошенко дуже хоче стати прем'єром. Просто дуже це хоче. Погано? Де я сказав, що погано? Ні, ну так. От де я сказав? Я навіть, ви знаєте, ну вона може і хотіла, може і зараз хоче. І вона відповідальна людина. І коли вона бачить, хто зараз і як управляє виконавчою владою, я припускаю, що вона хотіла. От я, наприклад, зараз би не хотів би стати на місце Олени Бабак міністром того, що вони там наваяли. Бо я взагалі не розумію, що це за міністерство. Мінрозгром ТЕР там, умовно кажучи. Але Юлія Володимирівна, в неї величезний досвід. І я можу сказати, що навіть люди з молодої цієї команди, вони навіть може і не любити їх, але вони з повагою відносяться до них. Вони розуміють, що там багач такий досвіду, що ну, їм треба дійти до нього. І вважати, що будь-який наш досвід, він завжди шкідливий і поганий. Ну це ж дурниця повна. Зрозуміло, що ми всі робили помилки. Тому вона хотіла, вона намагалася в конструктиві, ну якось там, ну, навіть другим темпом дійти. Знаєте, ну, інколи так буває таке. Інколи нас всіх на це налаштувало, я там йшов там другим темпом, через себе переступав, слухав там на комітеті цьому нашому. Ну тепер вже, ну, 2,5 місяці попробував, я вже бачу, куди вони заходять. Та ні, краще, ми будемо свою політику і свою позицію відстоювати, не вагаючи і не враховуючи якісь там вподобання. А де ж ви собі на горло наступали? На власну пісню? Розумієте, там у нас дуже, ну так, відверто. От я до вас відверто приїхав прямо з цього комітету, от всі розійшлися. Ви виступали в раді сьогодні, я слухав. Анбандлін ще так. Потім оце, і розумієте, мені не подобається. Можете ще раз сказати? Анбандлінг.
unbundling, від англійського to unbundle, що означає розплісти, умовно, там, косу або там плінку. Так де ви наступали нагоду? Розумієте, у нас, от я відверто вам скажу, я страшенний дискомфорт отримував на засіданнях комітету і продовжую отримувати, бо я бачу, що хлопці не вміють і не розуміють, що таке комітет Верховної Ради, що це не яка там не вертикальна інтегрована структура і там не директор комітету. І вони просто зухвало, порушуючи регламент, вони, ну, наробили дурниць. Тому я буду, ну, в цій ситуації я не буду давати ніякого шансу. Я вже, ну, я пішов по формальному там. Я написав листи вже. Будуть порушувати регламент і злочин робити. Я напишу в ДБР. Я буду доводити, розумієте, там це. Бо так не можна працювати в колегіальному органі. Я знаю, що таке робота в колегіальному органі. В залі там інше дискомфорт. Бо ти сидиш, не мов би ти і в залі, вже так і тиснеш, вже мозолі на пальці. А від, ну, розумієте, там 254, вони там на особливо перші ті голосування місяць. Турборежим. Да, турборежим. І так, трошки думаєш, ну куди, навіщо ти тут, що ти тут робиш, що там, де. Ох, оце ви, у вас якийсь... Зараз, дивіться, зараз... Зверхність, яка... Ні, ну погодьте. У вас біографія, просто вона ж говорить, що ви теж не набували досвіду в один день. Я ще раз, нема питання, але погодьтеся, ну я точно знаю, що коли ми заходили в Раду і в інші структури, там завжди були люди, до яких я, ну не те, що з пієтетом, ну я розумів, що треба радитись, треба консультуватись, треба якось враховувати інтереси і їх досвід, розумієте? А тут одночасно відбулася і зміна поколінь, і зміна ну, формації, розумієте? Прийшли, не мов би, лібертаріанці такі. Ну це мені нагадує, як... Це вже ж поміняли. Да. А тут бац, вже три дні тому, чи в неділю, да, воно помінялося, і вони вже не лібертаріанці, вони будуть шукати свою нішу між лібералізмом і соціалізмом. Я готовий їм допомагати, мені самому цікаво. Бо це ж від цього залежить і доля країни, розумієте? І доля це... наша з вами дітей. Це... Яку ж нішу вони знайдуть? Де вони соціалісти, де лібертаріанці, де інші там, ну вибачте. Тому хай шукають. Я ж закашлявся, ви хай шукаєте, смішили, що хай ви готові допомогти. Хай шукають. Знаєте, я готовий вам допомогти повіситися, я можу вам дати мотузку і навіть змастити милом. Я скажу, дякую собі, забирайте мені, поки не потрібно. Ну як допомогти? Допомогти зробити так, щоб люди, громадяни України, виборці, які замовили це шоу, вибачте, так, ну вони ж оплатили, ну, замовили, так? Вважаєте, щоб вони якомога швидше розібралися, ху із ху, а хто із хто, розумієте? І це просто в дискусіях. В дебатах, от якомога більше треба говорити, і тоді дур кожного буде видна. І тоді люди швидше розберуться, я думаю. У вас в парламенті висока конкуренція стосовно дурі. Так було, це дзеркало, розумієте? Так було, так є, так буде? Так було, так є, так буде.